Всім привіт, компанія «Електромотор». Сьогодні у нас 4 липня 2024 року, на часах у нас 10:17. І, друзі, отак працюємо. Часто потрібно їхати по справам, бути у відрядженнях і паралельно приймаємо закази, обробляємо закази, працюємо з постачальниками. Ну, не про то. Сьогодні хочу поговорити про передплати. Дуже багато людей, особливо зараз по генераторам, просять: відправте, я замовив, я точно заберу без передплати. Друзі, не можемо відправити, тому що генератор – це габаритний груз. Покатати його в одну сторону і обратно буде стоїти мінімум 2000 гривень. На це піти, ну, дуже дороге задоволення. Ми на сайті, на Ютубі знімаємо вже 13 років. 13 років функціонує компанія. От я ще відкрив наш канал. На нашому каналі більше 10 тисяч відео. 13 років знімаємо для того, щоб люди бачили, що ми є, що ми працюємо, що ми нікого не обманюємо. Ну, зрозумійте, дуже багато людей заказує в 2-3 містах: відправте мені, хто відправив, то відправив. А потім його телефонуєш, кажеш: ну, ми ж відправили вам генератор, важить 100 кілограмів. Та я вже в другому місці взяв, мені не потрібно. Це в кращому випадку, а взагалі трубку не бере. Тому правила одні. Сплатити частково передплату, гарантія, що в одну сторону доїде і кошти хоча б не пропадуть. Решту можна наложеним платежом. Тільки такі умови. Інших немає. Якщо ви таке відео отримали, то знаєте, що ми – це офіційна компанія. Що я – це я. Бо часто, а може ви там телефонуєте, ви – не ви. Голос мій. Телефон мій 063-426-1010. Я з цього вайберу. І тут лише гарантія. Бо вас ми бачимо перший раз, а ми на ринку вже 20 років. Тому прошу пониманням, з розумінням до цього відноситись, не хвилюватися. Я розумію, що дуже багато на ринку шахраїв, люди, знаєте, ще маленький товар можемо відправити, там бувають люди, якийсь насос, генератор, який важить 100 кілограмів, відправити кудись далеко, це дуже дороге задоволення покатати його. Тому з розумінням, з повагою до вас, і условия у нас такі. Якщо влаштовує, беріть. Якщо не влаштовує, теж розуміємо, ви не наш клієнт. На все добре. Це відео зараз прямо з машини викидаю його на YouTube.